маленькі, в'юркі, ідеальні для міста, аби максимально швидко доставити вам їжу. Це я про автомобілі. Сьогодні поговоримо про кукдрайв, який неначе на крилах максимально швидко доставляє своїм замовникам усе, що їм хочеться попоїсти. Зазвичай вони їдуть до своїх замовників, сьогодні ми йдемо до них. Подивимося, як готується все це смачненько. Існує декілька способів замовити їжу на Cookdrive. Перший – на інтернет-сайті cookdrive.com.ua. Другий – за номерами телефонів, які, до речі, в тому числі є і на сайті. І третій – прийти особисто. Ми робимо замовлення через інтернет, аби перевірити, наскільки це швидко. Шоколадні млинці з сиром Філадельфія. Оформити замовлення. Є? Супер. Скільки вони готуватимуться, я не запитую, тому що йду на кухню особисто перевірити процес. Привіт! Привіт! Знайомтесь, сушеф Олена. Що ти готуватимеш, я не запитую. Це моє замовлення – шоколадні млинці з сиром Філадельфія. Не буду заважати за традицією. Ти займайся своєю справою, а я йду чекати замовлення. Ми будемо готувати начинку. Для цього нам потрібно сир Філадельфія та мед. Начинка готова. Ми будемо робити наш млинець. На млинець ми намащуємо сир. І зверху ми накладаємо малинову начинку. В неї входить малина, перетерта з цукром. І завертаємо. Та ставимо його в холодильник охолодитися десь на 20 хвилин. Тим часом, поки наш млинець охолоджується, ми будемо карамелізувати наші яблука. Нарізані вже кільцями яблука обвалюємо в цукрі і карамелізуємо їх на вершковому маслі. Цю та набагато більше інших смачних страв ви зможете скуштувати на другому фестивалі вуличної їжі «Проскурівські смаколики» 25 лютого у парку імені Тараса Григоровича Шевченка, місто Хмельницький. Тепер ми приступаємо до презентації нашої страви. Для початку ми викладаємо на тарілку карамелізовані яблука. Тоді нарізаємо наш млинець. Млинці готові, смачного вам! Переходимо до дегустації, яку проскурівські смаколики можуть дозволити собі тільки з Cookdrive. Це як замовляли шоколадні млинці з сиром Філадельфія. Ще одна страва, улюблена страва в моєму меню. Cookdrive. Їжте смачно там, де вам зручно. Генеральний партнер проекту – хмельницькі ковбаси «Верест». «Верест. Смакуй найкраще».